під маскою, хто там? Та що там кружить? Я. Як круто, що шоу «Маска» настільки різноманітне, що ми можемо побачити тут актора. Вітаємо вас. Вітаю. Ви настільки розчулили своїм виступом Андрія Данилка, співали серцем, і це було відчутно. Це багато уварте, згодні? Ой, це надзвичайно, надзвичайно. Особливо для мене було дуже приємно. І, відверто кажучи, всі експерти були дуже, дуже такі зворушені, і вони якось, ну, дуже так відверто і чесно коментували те, що бачили. І насправді Міша, ми з Мішою давно знайомі, і він з другого ефіру він впізнав, але нам вдалося його заплутати. І вдалося дуже круто, я хочу вам сказати. Наші детективи постійно говорили, що не мають варіантів, хто ж під маскою носорога. В такі моменти ви засмучували чи навпаки тішились, що можете вимкнути свою акторську майстерність? Увага, дракон. Будьте обережні, буде полум'я. Так, відійдемо, відійдемо. Так, вибачте, зйомка заборонена. Так. Можемо. Ну, нарешті можемо продовжити. Відверто кажучи, мені було дуже цікаво, і, власне, це і був такий челендж, і ніхто і там з близьких, з рідних ніхто не знав, бо було, власне, цікаво, чим все закінчиться, і я навіть сумую, що цей сезон закінчено. Але я радий, що я приймав в ньому участь. Чудово. Я вперше даю інтерв'ю, бачачи себе у відображенні. Як ваше відчуття? Подобається? Дивне, бо я поділяюсь на багато-багато скелець. Дякуємо вам. Дякую. Це було дуже круто.